Ми, люди, не забуваємо, які позначки, символи. Ніщо не є вічним, усе рано чи пізно закінчується. Ми, люди, досить часто про це забуваємо і не бережемо ресурси нашої планети – воду, тварин та рослини. Привіт! Мене звати Матвій Колесник. Сьогодні ми з вами з'ясуємо, які знаки, символи та позначки використовують у різних країнах для привернення суспільної уваги до проблем екології. Найбільше від людської інфантильності та небажання дбати про землю потерпає Світовий океан і вся живність, що його заповнює. Дуже токсичним для риб є пластик та побутова хімія. І власне, тому на баночках багатьох засобів для миття можна знайти ось такий знак. Ним маркують продукцію, що є небезпечною для водних організмів. Як ви бачите, тут зображена рибка. І, судячи з її вигляду, почуває вона себе не зовсім добре. Коли ви вибираєте пральний порошок або рідину для миття посуду, раджу уважно прочитати, що пише на упаковці. Безпечна побутова хімія має маркування еко-френдлі. А взагалі, замість прального порошку краще використовувати господарське мило, а звичайно соду замість миючого засобу. Загалом, вибираючи будь-яку продукцію, шукайте на ній зелений трикутник з трьох стрілок. Таке маркування означає, що цей товар придатний для вторинної переробки. Усередині трикутника можуть бути цифри. Вони вказують на тип пакувального матеріалу. Від 1 до 19 – це пластик, 20-39 – папір та картон, 40-49 – метал, 50-59 – деревина, 60-69 – тканини і текстиль, 70-79 – скло. Я думаю, ви неодноразово чули про небезпеку батарейок для нашого довкілля. Одна батарейка отруює близько 16 квадратних метрів землі. Їх не можна викидати, лише здавати у спеціальний пункт. До речі, існує навіть спеціальний знак, яким позначають продукцію, яка не піддається утилізації. Виглядає він ось так. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Завжди пам'ятайте про це і викидайте відходи в урни, а не на землю. Мандруючи Україною, досить часто можна помітити жовті знаки, на яких чорними літерами пишемо «Дякуємо за чисті узбіччя». Давайте робити так, щоб цих знаків більшало. І Україна з кожним днем ставала чистішою. Щоб люди не забували викидати за собою сміття, створили цілий знак, який про це нагадує. Виглядає він ось так. Чоловік біля смітника. Ех, сподіваюсь, що не у далекому майбутньому людям не потрібні будуть такі знаки. Ніхто не буде забувати, що смітити не можна. Знаків, які пов'язані зі збереженням природи, безліч, всіх не перелічити. Якщо ви бачите перекреслену рушницю, це означає, що в цій місцевості не можна полювати на тварин, адже вони на межі зникнення. А ось знак, на якому зображено перекреслений запалений сірник, забороняє розпалювати вогнище. Також досить часто біля водойм можна побачити круглий знак – з перекресленою рибкою. Логічно, таке маркування забороняє рибалити у цьому озері чи то річці. Будьте екологічно свідомі, дбайте про довкілля і звертайте свою увагу на знаки, що поруч. А для вас сьогодні працював Матвій Колесник. Па-па-па-па!